сьогодні зібралися в дуже складну і важку хвилину для України. Але бачите, навіть небеса над нами змилувались, і дощ припинився, щоб ми тут могли разом зібратися і вшанувати пам'ять. Ми вшановуємо жертв Голодомору, який стався 88 років тому. Це був геноцид, який був спрямований на фізичне винищення української нації. Ця доля спіткала не тільки українців, але й багатьох національностей, які жили в той час в Україні. І навіть не тільки в 33-32 роках. Ми пам'ятаємо і про голод 21-23 років, який приніс жертви десятки тисяч кримських татар в Криму. Ми пам'ятаємо так само голод 40-х років після війни, коли вивозили спеціально зерно, щоб люди не мали що їсти. Джерелом цього був один режим, який до сих пір сидить в Москві. Режим, який не цінить людей, режим, який постійно намагається захопити чужі землі і чужі життя. І режим, який і в історії, і в сьогоденні продовжує свою злу політику, політику винищення. Спільне завдання – це вшанувати жертви. І наше завдання – пам'ятати, що будь-які злочинні дії повинні бути покарані, інакше не будуть повторювати. Агресія Росії проти Грузії не була покараною. І агресія повторилася проти України. Злочин комуністів проти кримських татар в 20-х роках не був покараний. Він повторився в 30-х роках на Україні. Завдання – пам'ятати про жертви і доносити правду до світу. Саме хочу подякувати міністру закордонних справ Чавушоглу, який написав сьогодні пост про вшанування жертв Голодомору. Я переконаний, що це результат нашої спільної роботи з поширення правдивої інформації. Разом ми сила. Всім дякую за сьогоднішній участь в вшануванні. Вічна пам'ять жертвам, спільного життя і сили, щоб побороти всі незгоди, які ми сьогодні стикаємось в нашому житті.